От ми будемо будувати димохід, які основні правила? Оці всі шви дуже ретельно замачують. Тобто ти будуєш мені димохід, ти повністю заповнюєш шви. Це дуже важливо. І тут має стояти навколо гарячого каналу тільки цегла там марки від М150. В нашому випадку це буде царська цегла старовинна. Ну, димохід не може бути завеликий і замалий. Завеликий димохід це плаче, замалий це забивається і не тягне. Нам не потрібен димохід з великою кількістю каналів крізь кришу проходить, бо це в яндові буде барабуля. І ми маємо його зменшити. Тобто ми маємо вент-канали звести в один. По принципу багато поверхів. Тобто це у нас перший поверх, це другий поверх, це третій поверх, це четвертий поверх. Ми будуємо один центральний вентиляційний канал. Будується поруч ще один канал. Вузенький. На першому поверсі ми відкриваємо отвір в наш канал, цей вузенький. Але не сюди. Проходимо по цьому каналу, перекриваємо його тут і потік перепускаємо цей канал. Тобто з першого поверху піднімається повітря по окремому каналу і заходить в центральний. На цьому поверсі другому ми відкриваємо канал тут. І знову ж таки, піднімається повітря через поверх вище, розганяється. Канал тут перекривається і перепускається в цей. І таким чином повітря йде крізь поверх вище і потім перепускається в центральний канал. І так кожен поверх. І таким чином тут створюється центральна сила підйомна, яка підхоплює кожен потік. І ці потоки не конфліктують з цим центральним. І тобто ми через кришу пройдемо лише двома каналами. Одним центральним вентиляційним і одним димохідним. Бо нам треба 4 канали вентиляційних. Представ, який димоход ще буде здоровий, тяжкий і ще попаде нам в яндову.